З половини шостої ранку під прохідною вугільної компанії «Краснолиманська» почали збиратися шахтарі та їх дружини. Люди прийшли, аби дізнатися, коли ж їм нарешті виплатять заробітну плату за два місяці – травень та червень. Мы собрались здесь для того, чтобы узнать, когда, наконец, на нашем доблестном предприятии будет оплачена зарплата. К сожалению, разговоров было много, а вот людей пришло мало, потому что все банально боятся потерять рабочее время, рабочее место в наше нелегкое время. А нам хочется знать, когда будут деньги, когда я смогу заплатить по счетам, когда я смогу скупиться в холодильник, когда у меня будут деньги, наличка. Мне просто вот интересно. Мой муж работает на Краснолиманской, вспомогательный участок, МДО. Вот последний раз он получил зарплату 18 мая. Обещают, говорят, то счета замороженные, то в банке какие-то проблемы, то ООО не перечисляет, то еще там куча каких-то всяких проблем. Впродовж двох місяців люди лише і чують від керівництва, що треба трохи потерпіти та що все наладиться. У той час як гірники, які працюють у товаристві «Краснолиманське», яке орендує пласти та обладнання у державного підприємства, отримують зароблене своєчасно. Два місяці без грошів'я вдарили по сімейному бюджету родин. Декого через борги вже почали відключати від енергопостачання. Останній раз зарплату в кінці мая. Як далі, більше ні. Больше не давали. Как живете в месяце? Ну, на зарплату жены в долгах. Вот сейчас за май месяц уже зарплата все уйдет в долг. Нужно что-то за что-то коммунальные услуги платить, за счета за свет, за воду. Это еще пока отопления нету. А что будет дальше? Коли ж гірники та їх дружини зажадали діалогу з керівництвом вугільної компанії, виявилося, що на підприємстві нікого з перших осіб немає. Директор Юрій Корнієв із заступниками перебуває в Києві. Але близько восьмої ранку на підприємство приїхав голова профспілкового комітету Валентин Шепотін. Ми хочемо з вами пообщатися. По поводу заробітної плати, що ви нам можете сказати цікавого? Ну, генеральний директор вже виступав, сказав, що в течение 5 робочих днів вона буде виплачена. Вчора було 5 днів. Ну, завтра скажу те ж саме. Ну, і ждемо. Ну, що ми ждемо? Пожалуйста, директор, либо же замдиректора, кого-то вони можемо ки... увидеть? Вони всі в Києві. А главний бухгалтер? Наш вони всі в Києві. Ми неоднократно посещали міністерство, розмовляли з міністром в тому числі. Наше підприємство давно не отримує средств на себестоимость. Ми зарабатываем себе сами. Ну, видимо, не настолько много, чтобы погасить все долги. Предприятие, которое работает, которое стабильно работает, которое выполняет свою работу, финансов не имеет. Хороший вопрос. За словами Валентина Шепотіна, люди не можуть отримати заробітну плату через те, що банківські рахунки підприємства арештовані. Ну, счета заблокированы и не первый раз уже, скажем так, и, скорее всего, за те задолженности, которые имеются у предприятия. Счет уже открыт 12 числа. До сих пор выполнение этого распоряжения повисло в воздухе. Валентин Шепотін додав, люди не можуть отримати зарплату через те, що оригінал документу про зняття арешту з банківських рахунків з 12 липня не може дійти до фінансової установи. Але під кінець нашого спілкування запевнив, виплата заробітної плати – питання кількох годин, і до вечора шахтарі отримують зароблене.